Благодійну акцію «Миколай дарує радість» провели у Тернопільському академічному обласному театрі актора і ляльки. Нагородили переможців обласного конкурсу «Малюнка. Не залиши свого захисника наодинці в новорічно-різдвяні свята». Докладніше у сюжеті. Святкову виставу подивились та отримали подарунки понад 650 дітей-сиріт з багатодітних та малозабезпечених родин. А також діти, батьки яких є учасниками антитерористичної операції або постраждали під час Революції Гідності. Діти зможуть переглянути десь виставу, отримати по завершенні солодкі подарунки. У вас за спиною дуже багато малюнків. На яку тематику, чиї це малюнки і кого нагороджують? Звичайно, ми минулого року запровадили такий конкурс «Не залиши свого захисника наодинці у новорічні різдвяні свята». Тематика присвячена, діти малюють зі всієї області, це обласний конкурс «Малюнка» в нас, який проводить наш відділ. Ми його присвячуємо для учасників терористичної операції, які зараз захищають в нас на кордоні і з Росією у війні. І діти десь хочуть виразити своє бачення, вони прагнуть миру і хочуть, щоб десь наші захисники зрозуміли, що вони не наодинці, що всі ми переживаємо, ми всі є одна країна, переживаємо за них. І діти десь висловили це своє таке у переживання у малюнках, зокрема у конкурсі дитячого малюнка. Більше 130 малюнків виставили у холі у рамках обласного конкурсу «Не залиш свого захисника наодинці в новорічно-різдвяні свята». Переможці отримали почесні грамоти й подарунки. Я хотів, як це, допомогти воїнам АТО, щоб вони краще все ж таки служили Підтримати їх морально. Підтримати морально їх, щоб вони знали, що їх не забувають, що про них турбуються, що з ними ціла країна, і щоб і це їх підтримує морально, тому вони стараються робити від себе все належне.